Скажіть, що межі ПК Борис? У мене була МК4, зараз до нас звернулися жителі будинку з проханням допомогти. Є питання з приводу Полтавгазу та встановлення загальних лічильників. Євгенія Іванівна, так? Так, так. Скажіть, будь ласка, прізвище ваше? Карасенко. Розкажіть, будь ласка, більш детально про ситуацію, що у вас сталося? Ситуація в тому, що нам Полтавгаз надіслали листа, і ми на що звернули увагу, що вони, вам видно, мабуть, чорним відокремлюють зауваження такі: балансоутримувачіль не може відмовити оператору ГРМ в організації та встановлення загальнобудинкового вузла обліку природного газу, якщо ці заходи здійснюються за рахунок оператора ГРМ. Ми не проти, щоб поставили лічильники на газ, але хай вони ці лічильнички ставлять в кожну квартиру. Кооператив «Берізка» не є балансоутримувачем. Балансоутримувачем являємося ми, мешканці кожної квартири. Перва, там, 30-та, 5-та, 10-та, але не будинок і кооператив «Берізка». Тому ми, звертаючись до «Полтавагаз», просимо їх, хай вони нам, пожалуйста, установлять індивідуально в кожну квартиру лічильник, но не загальний на дім. Ну і ще дуже важливе таке питання. Ми знаємо, що мешканці в квартирах різна кількість, 6 чоловік в сім'ї, одна людина. Ми ж розуміємо, що газ будуть користуватися газом там, де сім'я, більше людей буде також. От. А там, де живе одна, проживає одна людина, там газу буде набагато менше. Ну, скільки одна людина може проти... будуть ділити в будь-якому випадку? Так, так. Скажіть, пожалуйста, як ми можемо розподілити цей газ? А потім, не секрет, ми ж знаємо, що в кожному будинку в Полтаві є квартиранти. І ми знаємо, що вони не приписані, а вони ж також потребляють і користуються газом. То скажіть, пожалуйста, як може бути справедливо, або навіть согласно закону, як вони ссилаються, який же ж це закон? Закон проти нас, а не за нас. Тому ми їх просимо, пожалуйста, установіть лічильники в кожну квартиру, но не загальний на будинок. Коли до вас надійшов цей лист? Позавчора. Позавчора ви вже звертались до працівників Полтавагазу або... Ні, ми до них не зверталися. Ми вчора зібрали загальні збори, люди всі вийшли, проголосували єдиноголосно, що ми проти установки общого лічильника на дім. Ми списки составимо, виписку зробимо з протокола зборів, які ми провели, і відправимо їм листа цього. Що всі мешканці, вчора ми буквально зі збори... Наскільки я знаю, ще є поруч будинки, які вже також зіштовхнулися з схожою ситуацією. Як у них відбувається процес? Вони також, це будинок 6. Вони також тільки отримали? Також отримали, теж кооператив за нами, 6-й Баленко. Будинок. Кооперативний. Баленко, да, Баленко 6. Вони також отримали листа, зібрали збори, так як оцей ми. Люди всі проти. Тому ми шукаємо допомоги, щоб нам допомогли вирішити це питання. Вони ж розуміють, ми знаємо, що до 1 січня 2018 року треба, щоб лічильники були у всіх. Но ви ж не виходьте таким чином, що ви ставите на один на всіх. Його не можна справедливо розподілити, то давайте ставте в кожну квартиру, і ми будемо раді і приймемо, і, пожалуйста, ми від цього не відмовляємося. Точно так вирішили Баленко 6, вони точно так зібрали людей, і так же ж зверталися, і, ну, вони приїхали, не установили їм. А скажіть, будь ласка, я так розумію, вас тут чимало зараз зібралось, скільки у вас проживає в будинку, і скільки за місяць виходить за користування газу? Ну, особисто сказати, скільки, яка кількість ми не можемо, тому що у нас 80 квартир. Ні, у вашій квартирі, В нашій квартирі. Якщо так. Дві людини живе, який там у нас, ми ж платимо без лічильників, скільки там 30. У нас, так, немає лічильників. Взагалі ніяких немає. Да. Ні, лічильники є води, гарячої, холодної є, ну і електроенергії. А газового немає лічильника. Ми платимо по тарифах. Як на людину, як призначено на людину, чоловіка, на одного. Ну, там чоловік. Ще у нас согласно субсидії там. І саме головне, що вони ж розуміють, що згідно закону України, вони повинні нам установити лічильники безкоштовно. А вони, значить, що то, чи мудряти, я не знаю.
є компетентні люди, хай вони чи працівники, чи службовці, хай вони цим питанням... Ну, цей один на всіх будуть встановлювати, вони безкоштовно. Але якщо у кожну оселю окремо, то я розумію, що будуть кошти. Ні, вони повинні, согласно, да. Я з чого акцент зробила, що согласно закону України, от навіть зараз, дивіться, приходили по вірочку, робили лічильників гарячої, холодної води, безкоштовно. І при тому це настільки отлажено, швиденько, без клопоту. Вони перезвонили, прийшли, зробили. І дякуємо ми, що є там, мабуть, господарі, які розуміють, як треба робити з населенням. То скажіть, будь ласка, чого ж ви, газовики, весь час намагаєтеся придавити людей, тиснути? І вони знають, що все це має бути безкоштовно, воно все входить в тарифи. На даний момент нам зараз міняють лічильники по світлу. Безкоштовно. Також безкоштовно. І при тому двох полярні, де будуть з часом, ну зараз ж вони зараз монтаж проходить, а тоді після монтажа вони наш підключать до модема, самі будуть щитувати, скільки електроенергії кожна квартира потребила. І тоді ще будуть ж підключать нам програму ночі і дня різних оцих тарифів. То ви бачите, значить повертаються. А чого Полтава газ так повертається до людей? На коли вам повинні встановити лічильник? 15-го числа. Листопада. І оце ж ми хотіли, щоб коли вони будуть, щоб і ви приїхали і подивилися, як вони себе ведуть. Шостий дом, будинок казав, що і фотографували, і неодноразово напитували. Ви що, проти? Ви проти? Та не проти ми, люди добрі. Ну, встановіть так, щоб кожна людина могла користуватися, розраховуватися за те, що вона взяла, потребила, а все... Не переплачувати зайве. Щоб не переплачувати зайве. Ми проти загального. Так. Загального. Добре, тоді ми звернемось до Полтавагазу, щоб з'ясувати надалі. І сподіваємося, що разом... Одне слово сказати. Я не знаю, яке время пройшло. Як закінчили індивідуально ставити у ці лічильники, газові лічильники, на половках. Там закінчили, сказали, вже половки, Я обрадувалася, думаю, все, тепер діло дійде до брейлок. Ну, а воно ж ось, як дійшло. Таке прохання, допоможіть. Я думаю, що це проблема не тільки нашого будинку, а будинків. Ви к депутатам обращались кому-то? Ви знаєте, взагалі, хто ваш депутат? Ми взяли... в Рибцях, але до нього зателефонувати... А хто у вас депутат? Павлій на Рибцях. Сергій. Да. А он и сюда имеет к вам отношение, да? Ну, нам сказали, что он наш депутат, но мы его не бачили. Ну, я посмотрю по адресу. Вы пытались к нему? К Жиденко? К Жиденко. И нам порадили звернуться до депутата. Правильно. Мы неодноразово с Ульяною Миколаївною телефонували, дозвониться до него неможливо. Ни разу не дозвонились. У нас были питания, але мы их не смогли сделать. А вы не пытались к нему на прием попасть? Ну, а часи прийому ми не знаємо, тому що якщо ми зателефонували, нам нічого не сказали, як ми знаємо його. Єдине, що ми узнали, що він живе десь в Рибцях, що його приймальня в Рибцях. А де в Рибцях? Ви знаєте, я, може, зараз не по темі, але користуюсь тим, що ви в нас є сьогодні. У нас був порив каналізації, труби. І порив був теплокомуненерго. Вони колись прокладали там труби і ковшом. Наші труби в колодцях питьової води, гарячої води були в каналізаційних стоках. І я вам скажу, ми звернулися горисполком, облісполком і так далі. Якби не облісполком, і я не знаю, служба, як же його прізвище, вони нам тільки допомогли. Горисполком відвернувся від нас. Вони сказали, ви кооператив, їх не касається нічого. Тому я вам кажу, ми депутата за весь цей час, уже ж скоро нові вибори, ми його не бачили. Він ніколи не приїжджає, не спілкується з людьми. Їм народ не нужен. Тому я думаю, що так як горисполком нас прийняв, а ми були в горисполкомі на прийомі, у них фамілія похожа, він робив в цьому, зараз я вспомню, в профсоюзі
ви знаєте, сідовласий такий мужчина симпатичний, і в них схожі фамілії. Ми були, ви якби бачили, як він з нами розмовляв. Доброго люди дня. Добрі, доброго дня. Людина для них ніщо. Поэтому я думаю, як себе веде горисполком, тому що но це було ще раз. Це було десь червень, липень. На початку. Да, да, десь отак. Ну зараз вже вогла. Ну ми вирішили. Та ви що, у нас така переписка була. Ми стільки півроку я лично займалася, бо у нас другий голова правління, займалася цими питаннями. Неможливо вирішити. Я кажу, жалко, що я зараз просто не готова до цього, щоб назвати прізвище той людини, яка відвернулася, і той людини, яка протягнула руку помощі, це обили з полком. Якщо б не їх допомога, я не знаю, як би ми вирішили це питання. Угу. Тому от іще раз, оце вам наш город. Як ми потрібні людям? Що ви